просто мы можем что-то предупредить, какие-то вопросы. Як Абхазія, щоб ми були країною, яка не мала свого пам'яті, своєї мови, своєї історії, щоб молоді у них була так, як у них була. Секс, наркотики і все інше. Більше нічого нема. А ми хочемо, щоб наша молодь... Я прошу прощення. А ми хочемо, щоб наша молодь, хай залишається секс, але ще була можливість їздити по закордону, працювати, мати, знати мови і мати своє майбутнє. Я хочу сказати, треба дружити з всіма. Ми не говоримо, що в Росії всі нам вороги. Нам ворог кожен, хто приходить воювати і хоче роз'єднати нашу Україну. Оце є наш ворог. Хто приходить і вбиває наших дітей. Оце є ворог.